Осінь 2015-го. 1,5 роки війни з Росією і окупації Криму, а Україна і досі постачає на окупований півострів 80% усієї електрики, і нею, по суті, живляться російські військові бази. Бо для потреб людей достатньо і потужностей місцевих станцій. Залишок великої електроенергії, він максимально йшов на укріплення військової сфери окупантів. Це ж десятки гарнізонів, це десятки зенітно-ракетних сучасних комплексів. Це Севастополь зі всією тією сферою, інфраструктурою військовою. Починається громадянська блокада. Падає перша опора ЛЕП Мелітополь-Джанкой. Згодом виводять з ладу решту електроліній. Один із організаторів блокади, Лінур Ислямов, з часом розповість. Відрізати окупований півострів вирішили на початку вересня 2015-го. За місяць реалізували обіцянку. До адмінмежі почали з'їжджатися активісти з усієї країни. Люди дзвонили, говорили, давайте, куди вам перечислити гроші. Треба отдати должное тем людям, которые приезжали и работали совершенно как волонтеры, поварами, помогали, мыли, убирали, накрывали. Это же огромный труд. Врачи. Приезжали врачи, которые оставались с нами. Вам только родов не было, но у нас даже свадьбы были там. Действительно, это была энергия. Люди горели все. Керівництво України спочатку не підтримувало блокадників. Їх штурмувала навіть Нацгвардія, а ще батальйон «Херсон». Вы против кого идете? Против кого идет? Против кого идет? Стоять, я сказал! Я сказал, стоять! Простой народ будет защищать Украину и Крым освобождать. А от этих, я смотрю, толка никакого нету. Поднимайтесь, люди. А почему вы сюда залезли? Умирать будем здесь. Они готовы умирать. За Україну, за Крим. Штурмом тоді керував Ілля Кива. Нині він народний депутат з фракції ОПЗЖ та вірний соратник Віктора Медведчука, який перебуває під підозрою у вчиненні державної зради. Да мне нужно, чтобы там людей не было. Все люди идут туда, когда уходишь туда, и там здесь. Я народ Украины. Я такой же народ Украины, как и ты. Позиція влади змінюється у грудні 2015-го. Росії ставлять ультиматум. Буде постачання, якщо вона визнає Крим українським. Агресор каже ні. І прем'єр Арсеній Яценюк оголошує про тотальну блокаду Криму. І товарів, і енергії. Починається повна ізоляція півострова. В окупованому Криму без української енергії починаються віялові відключення, зупинка підприємств, транспорту, інфраструктурних об'єктів. Окупант, який бравурно заявляв, що проживе без української енергії, починає хаотично шукати, як підживити півострів. Перші місяці вона звозила зі всієї Росії генератори літаками з Далекого Сходу, там з Хабаровського краю. Потім вона почала будувати потужні електростанції на газу, і вона без дозволу таких міжнародних корпорацій, як Siemens, почала використовувати їхнє обладнання. Виникли скандали. Тобто ми максимально ускладнили життя країні-окупанту. Аби вирішити ситуацію, окупанти беруться зводити енергоміст, на який витрачаються шалені гроші. У 2017-му вартість зростає до 45 мільярдів рублів. Наступного року удвічі більше. Там переход, кабельный переход с Таманского полуострова до Керчи стоило 12 миллиардов рублей. Они 3 нитки этих пустили. Допустим, перестройка и модернизация энергосистемы юга России, там, где там в Краснодарском крае, еще 22 миллиарда рублей. Развитие сети в Крыму в самом 56 миллиардов рублей. Вияснилось, що, звісно, цих денег мало. Окупований Крим стає тягарем фінансовим та політичним для російського агресора та кримської влади колаборантів. І поки агресор не вийде з півострова, ситуація для нього погіршуватиметься, бо Україна ніколи не визнає Крим російським і не дасть про це забути цивілізованому світу.
Закон про створення вільної економічної зони Крим втратив чинність. Цей закон був ухвалений у серпні 2014 року. Ним Україна гарантувала порядок захисту майнових та немайнових прав фізичних та юридичних осіб на території ВС Крим. Але де-факто він легалізував економічні відносини з окупантами, дозволяв роботу українського бізнесу в окупованому Криму, що суперечило санкціям США та ЄС, введеним у відповідь на окупацію Криму. Крім того, у податковому законодавстві громадян, які залишилися на окупованому півострові, було прирівняно до нерезидентів, що є дискримінацією громадян України. Скасування ВС Крим домагалися правозахисники та волонтери. 1 липня Верховна Рада скасувала закон про ВС Крим. Парламентарі новим законом унормували порядок в'їзду та виїзду з окупованої території, закріпили право на безоплатну вторинну правову допомогу для громадян України, які там живуть, та дозволили успадкування. Ворожим вогнем поранено українського воїна. Це сталося зранку понеділка, уточнюють у штабі Об'єднаних сил. Поранений боєць зараз під наглядом медиків у задовільному стані. Російські окупанти відкривали вогонь поблизу Причепилівки та Попасної. Застосували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. А напередодні відкривали і артилерійський вогонь. В напрямку Попасної окупанти вели вогонь з мінометів калібру 82 мм та з танкових протитанкових гранатометів. В бік Катеринівки, що на Луганщині, противник здійснив обстріл з ручних протитанкових та автоматичних станкових гранатометів, а також зі стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався у 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. Якщо вони не зможуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Атака, яку готує Росія, буде набагато руйнівнішою, ніж будь-яка раніше в конфлікті, що почався в 2014 році, в результаті якого було вбито близько 14 тисяч українців. Вони хочуть розпалити заворушення через протести та мітинги, які покажуть, що люди виступають проти уряду. Вони хочуть зробити ситуацію всередині країни більш небезпечною та жорсткішою, зробити так, щоб ми змінили владу. Якщо вони не можуть цього зробити, то війська зроблять свою справу. Вічна пам'ять народному герою. У День Гідності та Свободи рідні, друзі з Майдану, побратими з фронту віддали шану загиблій українській активістці та добровольцю Аміні Окуєвій. Вони зібралися біля установленого на її честь меморіалу «Скелі» у селищі Гливаха, що на Київщині. Саме тут, у 2017 році, Аміна Окуєва була підло розстріляна замовними вбивцями. Присутні згадали про незламний дух, нескореність та жагу до свободи воїна Аміни. Помолився за її душу і муфтій Духовного управління мусульман України Умма Саїд Ісмагілов. Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Аллахума гафир лил му'минина валь му'минат, валь муслимина валь муслимат, аль ахьяя минхум валь амват. Раббана ла тузигh кулубана ба'да идh хадайтана, ва хаб лана мин ладунка рахма, иннака анталь ваххаб. Раббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасана, ва кина азабан нар. Бирахматика я архамар рахимин. Ва саллаллаху та'аля аля Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаїн. Вальхамдулиллахи раббіл аламін. Амінь. Аміна обрала шлях воїна і гідно його пройшла. Так вважає мати Аміни Ірина Камінська. Вона пишається своєю донькою і каже, що ті, хто від нас пішли, живі доти, доки ми про них пам'ятаємо. І мені кажеться, що боротьба Аміни за свободу, свободу України, свободу Чечни, Ичкерии, она продолжается, потому что герои не умирают. И вот то, что происходит здесь сейчас, то, что люди помнят, то, что они приезжают сюда, приходят сюда, говорит об этом, что у Украины есть будущее, потому что только та нация, которая имеет героев, а именно герой Украины, народный герой Украины, та нация, которая имеет свои легенды, которая имеет свои традиции, только та нация может быть свободной и
обязательно свободной будет. Сергій Шаповал, побратим Аміни. Вони познайомилися на Майдані ще у грудні 2013 року. А коли почалася війна на Донбасі, разом пішли в один добровольчий батальйон «Київ-2». Вона була невгамовною до служби, вона була невгамовною до виконання завдань. В неї не було, скажімо так, відпочинку. І часто ми вже чуть ли не, скажімо так, наказом і казали мені на відпочинок, що ти просто впадеш. Якщо на позицію, вона перша. Якщо десь виход на зачистку, вона перша. Добра людина, добрий друг, до сих пір, знаєте, не сприймається, що її немає. Вшанувати пам'ять Аміни Окуєвої прийшла і народна поетеса Майдану Марія Волинська. Вона присвятила їй вірш «Її вистачало любові». Підступно, цинічно, жахливо орлиці обрізали крила. Бо горда була, бо літала, і страху у злеті не знала. Орлиця ця, мужна Аміна, боролась за правду, за зміни, з Майдану за гідність стояла, як воїн кордон захищала. Чеченка вкраїнської крові, її вистачало любові землі, де зросла і народилась, Ічкерії, щоб відродилась. Злякалися жінки героя, імперські поплічники зброю, бандитам у руки поклали і життя молоде обірвали. Глевахівська селищна громада планує найближчим часом розчистити територію біля пам'ятного каменю Аміні Окуєвій та створити сквер з плодовими деревами та лавками. Они хотят посадить здесь фруктовые деревья, поставить скамейки, и пусть здесь будет сквер Амины. Это память Амины. Пусть те, кто хотел так ее убить, пусть им, знаете, не дает спокоя, пусть им не дает жизни, понимания того, что здесь память, что Украина помнит Амину. И дети тут растут, будут бегать и спрашивать, кто такая Амина Окуева. И будут рассказывать. Народный герой Украины, которая защитила светлое небо над головой, солнце, свободу для Украины. Аміна Окуєва – учасниця Революції Гідності та війни на сході України. Служила у батальйонах «Київ-2» та «Золоті ворота». Потім взяла участь у створенні миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Незадовго до загибелі вона спробувала себе як журналіст і ведуча та записала свою першу і останню програму «Герої Кавказу» на телеканалі АТР. 30 жовтня 2017 року автомобіль, в якому їхала Аміна Окуєва з чоловіком Адамом Осмаєвим, обстріляли на Київщині. Україна подолала пік коронавірусної пандемії. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Уперше за 1,5 місяці в Україні менше 7,5 тисяч випадків ковіду за добу. Це найменший добовий приріст хворих із коронавірусом, зафіксований з 4 жовтня. А Луганська та Львівська області на цьому тижні покинуть червону зону карантину. За карантинними індикаторами Луганська і Львівська область виходять із червоного рівня епідемічної небезпеки. Тому на цьому тижні ініціюватимемо засідання Державної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Середній час перебування регіонів у червоному рівні майже не змінився. І становить так як і минулої весняної хвилі, 30-35 днів. Тим часом 326 людей не змогли подолати хворобу та пішли з життя. Летальних випадків за минулу добу найбільше зареєстрували на Дніпропетровщині – 59 людей. За словами міністра Ляшка, наразі в Україні провели майже 23 мільйони щеплень. Принаймні 41% українців отримали одну дозу вакцини, а 31% вакциновані від коронавірусу цілком. З 9 грудня набуває чинності наказ про розширення переліку професій, для яких вакцинація є обов'язковою. Цього разу мова про працівників підприємств, установ і організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, працівників установ та закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів, працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави,
Укрпошта, Укрзалізниця та інші. Звертаюсь до працівників зазначених професій. Не відкладайте все на останній день або тиждень. Зробіть щеплення сьогодні. Це захист вас та ваших рідних. А в окупованому Криму зафіксували 1221 новий випадок COVID-19. Водночас на півострові рекордна смертність. 36 людей не змогли подолати хворобу. І це за сумнівними підрахунками окупаційної влади. Дерева часто називають легенями планети, і Україна планує зробити глибокий вдих. Ці молоді дерева висаджують на Житомирщині, і вже найближчі 3 роки очікується, що по всій країні їх висадять 1 мільярд. Ще у червні президент підписав відповідний указ. Вся Європа за 10 років планує висадити 3 мільярда, а ми плануємо самі за 3 роки висадити мільярд. На сьогоднішній день план виконано приблизно на 4%. Проте деякі екологи вважають це грубим втручанням в екосистему. За їхніми словами, цей дорогий проєкт втілити в життя буде непросто. Сам процес садіння, який повинен відбуватися у межах 10 навіть дерев у секунду або 200 саджанців у секунду реально їх посадити. Тому це абсолютно є нереалістично з точки зору самої технічної посадки. При цьому дослідження швейцарських учених показало, що висаджування великої кількості дерев – найефективніший спосіб покращити стан екології, зокрема скоротити вміст в атмосфері СО2. Тим часом в Україні найближчими роками також планують збудувати понад 10 центрів з вирощування саджанців. Подібне діє уже на Львівщині.